Итак, для того, чтобы поменять в билете мока саунд батарейки, если не играет музыка, то нам для этого нужно снять защитную резинку. І тоді нам легше буде піддіти в клапані верхню кришку. Оп. Ну, навіть багато зусиль не треба прикладати. Достатньо трошки. І в нас тут є маленький динамік. Під кришкою. Резинку можемо назад одягнути. І що у нас там є всередині? Зараз подивимося. Можна взяти піддіти. Итак, специально термопаста є на дні. И две батарейки формату 2032. Ось і все. Вставляємо їх назад. Так, щоб термопаста всередині і фіксуємо в пази. Все можна закривати. Доволі плотно прилягає. Ось такий звуковий клапан і заміна батарейки в разі потреби.